Класно, що всі думають, що я якийсь мазаний. Типа, бо думають, там, я не знаю, з ким я товаришую, з Байденом, з Зеленським, там, ну, з Трампом. Можливо, ти б міг знайти цей підхід до Трампа? Зміг би знайти, це велике недопрацювання було всієї української політики. Нам потрібно вже завершувати цю війну там будь-якими способами, чи все ж таки продовжувати воювати? Рік назад можна було сидіти від лінії фронту там 1,5 кілометра. Зараз 1,5 кілометра – це вже дуже гаряча зона. Реально наді мною прилетіла крилата ракета, і я відчуваю себе просто бібізяний, тваринний просто страх. Я ж можу демобілізуватися на основі загибелі брата. Ну, мені брат зараз дає можливість покійний бути вільним. Ось така жахлива свобода абсолютно. Що ти хочеш зробити? Гроші, щось там, жінки, коротше, слава там і так далі. Ну це все в мене і так, Типа є. Да. Ти хочеш зробити Make Ukraine Great Again? При Трампі вже десь карась скоро одружиться, буде там дітей заводить. Все, треба було з цього питання почати і закінчити це інтерв'ю. Євгене, ну після того, як ти був у мене у ліжку, я як порядна дівчина мусила приїхати до тебе на фронт. Прекрасно. Ви на ютуб-каналі у ліжку, де нас застала війна і ми втратили спокій, говоримо про те, що не дає спати спокійно. Я Марічка Довбенко, і сьогодні ми записуємо інтерв'ю вдруге з моїм уже улюбленим гостем програми Євгеном Карасем. Чому я сказала улюбленим? Бо після того першого разу у ліжку і щекавиці, ти розумієш, нас об'єднує вже більше, ніж просто ліжко. Я боюся, що зараз буде в коментарях. Може, ти хочеш щось сказати аудиторії? Та що тут казати? Треба продовжувати. Пишіть якийсь безглуздо прекрасний коментар, що ви думаєте про те, що відбувається, і воно буде продовжуватись далі. Підписуйтеся на... Ми ще зараз будемо розігрувати оте от ліжко, де були всі. Марічко, ти, звісно, змогла це зробити з усіма там. І Залізняк, і Клопотенко, і Арестович, і Карась. Кого там тільки не було. От. І це ліжко ми обов'язково розіграємо на наступному аукціоні, щоб від ліжка до фронту. Я до тебе з невеличким, не з пустими руками. Не з пустими руками. Невеличкий подарунок, щоб ти менше трішки стресував на фронті. Наскільки це можливо, звісно, на фронті менше стресувати. Вітамінний, магній, магній, позитивно впливає на нервову систему, понижує рівень стресу, ще й український виробник вітамінів, Перла Хелса. І як ти мені розкажи, як ти харчуєшся в армії? Та, так як я командир, то я, умовно кажучи, харчуюсь нормально, бо можуть заїжджати в магазини якісь харчевні. Білку тобі вистачає? Не вистачає. О, дивись, колаген. Це щось, щоб мазати ріснички. Пакетик в день. Приймаємо внутрішньо, всередину. І в мене губи виростуть. І в тебе м'язи виростуть. О, прекрасно. Заповнює нестачу білку, який є в нас в раціоні. Тому це трішки невеличкий подарунок від мене. Друзі, так само, щоб ви трішки піклуйтеся про своє здоров'я. Зараз весна, у багатьох авітаміноз, тому заходимо, обираємо вітаміни для себе і за промокодом у ліжку 10 ви отримуєте знижку 10%. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Я думаю, там ще є вітамін D3, особливо в несонячну пору року дуже рекомендую для імунітету, тому що імунітет – це наше все. Бо ми майно Збройних сил України, тому треба про себе піклуватися, принаймні по мірі можливостей. 2 роки тому ми з тобою зустрічалися, перший раз у ліжку. Тоді, з того часу, в мене, бачиш, багато що змінилося. Ліжка вже нема з нами, скоро ми взагалі його розіграємо на аукціоні, як ти анонсував. Ліжко з нами тепер більше метафорично, ніж фізично. Що в тебе змінилося в житті? Да нічого не помінялось. Бадьорий дух так само лишається, тому що я, до речі, вчора дивився запис Хант, і такий з РДК боєць, українець, який в російський добровольчий корпус вступив, він зараз поранений після 20-го свого штурму. І Хант прикольно висловив фразу, що
коли щось поступає, якась там інформація, це він каже, воно, або якісь там речі, каже, воно або мене може нагодувати, або мене там десь розвеселить, якщо воно не може ні то зробити, значить воно мені нафіг не потрібне. От. І дуже, під час війни іншого підходу, по суті, бути не може. В плані служби дуже багато змінилося. Я вже не пам'ятаю, коли ми писали це попередній запис, де ми тоді це робили. Ну, де ми робили, я пам'ятаю. Маю на увазі, яка була тоді обстановка. Зараз вже... Тоді був початок якраз контрнаступу. Тільки ми готувалися. 23-й рік. Так. Да, це тоді був... Травень. Це був травень 23-й. Якраз перед контрнаступом, да. Зараз вже нові реалії на фронті, нові реалії в світовій політиці, хоча тоді я вже про це нив і зловтішався ниттю людей, що всі думають, що погано, що насправді вони думали, що погано. Майбутнє воно буде ще цікавішим і бентежнішим. І я не скажу, що воно буде поганим, чи там для мене особисто, але точно це не буде зона комфорту, як було в минулому, куди всі хотіли повернутися. В плані воєнному, зараз я вже командир окремого підрозділу, 413-й окремий батальйон Сил безпілотних систем «Рейд». І зараз вже я відповідаю повністю за результат. Я цього не хотів. Тоді починалося все, коли бентежні роки, перші роки війни, коли все динамічно, купа процесів, помилок, ініціатив, проривів, таких бурхливих оплесків, падіння злетів. Зараз все прийшло до того, куди воно має бути. Як казав Жан-Батіст Еммануель Зорг, хочу щось зробити, зроби це сам. Тому я не хотів бути командиром великого підрозділу. Ну, у мене не було такої якби бажання, тому що це або люди професійні військові, для кого це певна там кар'єрна реалізація, робоча їхня, або люди, хто з якимись комплексами щось собі хочуть довести. У мене якби все прекрасно. Як я казав в інтерв'ю, що да, у націоналісти і багаті, і красиві, шаблі гострі, пісюни довгі, все добре, мені не треба комусь щось доводити. Але з метою того, аби ми знищили якомога більше ворогу, для того, щоб конкретно відповідати, щоб від А до Я все було реалізовано, в цю війну, де все так химерно, що от ми зараз пишемо в цьому приміщенні, да, запис, бо вирватися зараз було складновато в Київ, бо коли я виїжджаю в Київ, це там ідуть штабні наради, або де там я поєднав, коли на наш рейдфест завітав, це теж військовий захід, це не фестиваль, це перш за все для бійців моральний дух, і не хотіли командири роту, до речі, до бійців відпускати. Я кажу, хто зараз може вирватися на день, тому що вони зранку виїхали, вночі вони вертали. Я говорю, запакували всіх, забусярили і повезли, тому що це натхнення. Це супер унікальна ініціатива. Ви єдиний військовий підрозділ, який зробив фестиваль, по суті. І так, що ті гості, що прийшли, не з нашого підрозділу, просто дружини наших бійців, інших бійців, побратими, цивільні, молодь, наші друзі, волонтери, просто друзі, то вони всі такі, вау, це було круто. Але до чого я кажу, що сучасна війна, вона на стику всіх стихій, така дуже вона філософська, тому що це і не армія, це і не технології, це і не економіка, це і не взаємодія з суспільством, це все разом взяте. Армія – необхідна підтримка громадян для того, щоб робити швидше, залучати весь потенціал населення. Армія потребує ресурсу, армія потребує технологій, тому не можна чекати, не можна зволікати, треба це все доводити. І отут мої зусилля, вони дуже на місці. На цій війні я зараз виконую дуже корисні функції, ми можемо похвалитися багатьма результатами, і навіть я не можу там сказати, що можна розірвати себе від колективу чи когось виділити, хто там окремо там красунчик. Само собою ми там нагороджуємо пілотів, я цим стараюсь, людей, які роблять свої служби, наприклад, виконують добру роботу. Але є якісь речі, які я можу зараз уже в цьому підрозділі, ну і в попередньому теж, і перед тим ще, коли були сили спеціальних операцій, що да, от, я за щось хапався, я відчував, що це буде потрібним, це стане майбутнім, це буде дуже смертоносним, і так воно і ставалось. То я цей вклад роблю. Ось, ти робиш великий вклад, і ти дуже мало про це говориш. От. Так. Да, мене похвалив Валера Маркус. Це рідкісно буває, коли когось хвалить. І це він зробив у ліжку у Марічки. Мені є за що Жені подякувати, ну, в глобальному контексті за його роботу. Мені навіть плювати, що Женя про мене думає, це не має значення. Женя зробив корисні речі в армії. Що ти з ним зробила? Ой, божечки, мої любі, це було важке завдання, але ми його виконали.
Що ти таке робиш, що тебе аж похвалив Валерій Маркус? Я не знаю, за що саме мене похвалив Валерій Маркус. Він, як він там зазначив, ми можемо багато де не збігатися думками по там, процесах. Ну, зокрема, його цей такий цікавий, як я казав, там, сержантський такий бунт, по інший погляд взагалі на філософію якби, армії. Я з цим, наприклад, багато з чим не погоджуюсь. Але я не погоджуюся із тим, коли світ не може бути таким чорно-білим і простеньким. Коли, наприклад, там прибігали диванні такі військові, можна сказати, диванні, тому що людина пішла на війну зразу в прес-службу. Я розумію, що прес-служба – це важлива робота. І в будь-якому випадку, а куди ще йому йти, якщо він там фахівець журналістики. Но він робить свою роботу добре, але там прибігає цей капітан і пише в коментарях, що Маркус знає про війну. І я не стримався, тому що я сміюсь, бо я знаю, цей персонаж і писав мені там, де карась воює. Я такий вже не стримався. Ладно, мене там поласкають. Маркуса, говорю, ти мобілізувався в 23-му році, відразу залетів на офіцерську посаду в прес-службу. І ти кажеш, Маркус вже він знає про війну, який в 14-му році на БМП їздив. Я говорю, це сором. Ти сказав, що ти не погоджуєшся там з деякою критикою, яку робить Валерій Маркус. І водночас ти сказав, що ти став командиром, тому що ти хочеш відповідати за процес від А до Я. І це те, про що я дискутувала із Маркусом, бо я йому запитувала, чому ти не хотів там закінчити офіцерський курс і очолити бригаду, щоб могти робити зміни. Бо мені здається, що в такому статусі в нього було би більше повноважень. Що Маркус сказав ні, і він відкрито критикує взагалі офіцерський склад. Я хочу тебе запитати, як якраз представника офіцерського корпусу. Як ти ставишся до того, що говорить Маркус на адресу офіцерського складу? Чи це адекватно зараз так робити? І взагалі, яка в нас ситуація із офіцерським корпусом? Напишіть в цих коментарях, що ви думаєте про офіцерський корпус і що зробила Марічка з Маркуса, що він похвалив Карася. А про своє ставлення до цього такої військової трагедії, тому що в будь-якому випадку це охопило широкі маси, вони там хтось за, хтось проти. Я з відео тоді записав своє бачення, там його, в принципі, доповнювати вже навіть і не треба. Хто хоче, зайдіть на мій YouTube, там це відео записано. Я став офіцером по факту. Керівник взвода – це вже офіцер, керівник роти – це вже офіцер. На той момент, коли ми були в силах спеціальних операцій, 22-й рік, то я не просто став офіцером. Як він став офіцером? Да дуже просто. Треба було в 14-му році просто підняти булочки, поїхати на війну. Коли нам зарплата перша приходила, ми такі, за це гроші платять. Потім, ще якісь премії. Потім ще якісь, медальки нам, по-моєму, не вручали. Щось там, даже якісь медальки. Думаю, так прикольно, якісь медальки, щоб якщо щоб одну шоколадну дали медальку, її можна з'їсти. Стільки всяких плюшок інтересних. Бо тоді ж ти йшов, ти думав в один кінець, як у 22-му році, в 14-му так само було. І я тоді був в добровольчому підрозділі, як він називався, БПСМО, батальйон патрульної служби міліції особливого призначення. Спочатку це був Київ-2, потім був батальйон Гарпун. Гарпун вже спеціалізувався на такій розвідувально-диверсійній діяльності. У мене найбільший, мабуть, жах був, тому що мого носа давно, якби він був популярним, мене там росіяни вічно про мене писали, то мені, звичайно, я безкінечно поважаю тих, хто ходить за лінію фронту, тому що у мене це перейти лінію і там потрапити в полон, я завжди обзаводився цими хатапками, така граната, коли від Бога переробляють, щоб там сразу рванув, там таскаєш і біля горла, то все. І у нас так само багато хлопців, кажуть, я піду на задачу, тільки, дайте мені гранату. Це коли ще сили спеціальних операцій було, коли ми заходили там в Сіряк, каже, піду, тільки дайте гранату, тому що в полон не можна попадати. В Гарпуні були хлопці, що заходили глибше. Я не ходив, ми тільки сіра зона працювали, де там звичайно, це зараз окуповані території, але тоді було мало всіх цих айфонів, гоупрошок, шкодую. Там були такі кадри, реально космічні пейзажі. Це була суміш Володаря Кілець і якогось такого Рея Бредбері, тому що ті рікони, вони такі руді, і вони нагадують якісь марсіанські пейзажі. Але схили, ці зелені пагорби такого Донбаса, це було біля шахти Южна, біля Майорська. І там, це нагадувало, як оцей шир, де хобіти жили. І ми такі вилазимо на цю гору, ми розуміємо, що позаду вже до наших там позицій десь там кілометр, ця зеленка. А ми вилазимо на галявину, це було нехтування безпеки, це, до речі, був
Гардашевський Юрій, підполковник тоді був, здається, Національної гвардії, спецназівець, він загинув у 22-му році. І він ще такий, у нього такі розкосі очі, він такий, як, ну, видно, так, трохи азійська кров. І він оце нагадував якогось, як мастера Йоду. І ми такі сідаємо на цьому пригарбочку. Ми розуміємо, що нас бачить противник, ну таке нехтування трошки безпекою. Ну як там, нас насправді там до них дистанція ще там до цього бункера, де вони там в Тіріконі, там кілометр, ну ти сидиш, і ти сидиш такий, як гарно. Коротше, я тоді дослужився до старшого інспектора цього батальйону, по-моєму, у мене лейтенантське було звання. І я перетестувався відразу в ЗСУ на основі служби попередньої, УБД і так далі, і плюс вища освіта. Перетестувався не в молодшого лейтенанта, а в лейтенанта. Потім отримав роту, резервну роту в підрозділі Сил спеціальних операцій. Після того вже почалась наша епоха опанування безпілотних систем. Це після зустрічі з Залужного. Він подивився, що ми зробили. Нас похвалили деякі люди, яких тут немає. Насправді, от, вони похвалили наші їх там нети, тому що ми зробили дуже велику роботу, врятували для держави багато чого. І, може, за це мене Валера похвалив, я думаю. Бо це шумна була історія, вона дуже дорогоцінна була для Збройних сил. Ми це зробили, бо багато команд пробувало, у нас це вийшло. От можна похвалити, да, там Коля Монтана, там Маркіян Джанго, це люди, які там вели комунікації, технологічно це аналізували. І що ви зробили конкретно? Ну, скажімо, ту зброю, до якої ми отримали доступ, то ми себе там дуже добре показали. Я зараз називаю тих, хто от, були участь комунікація фіксики, ще була там група офіцерів. Тобто, ну, моя задача була така комунікаційна, організаторська. Але я розумію, що організаторів непоганих багато в Збройних силах. А от знайти того, хто вникне, розбереться і буде наполягати, оцих от так технарей або тих, хто будуть допілювати цю комунікацію, оце от дуже варто. Тому я похвалив декілька цих козаків. Ну і ще ряд, я не знаю просто, чи варто їх там озвучувати публічно. Відповідно, і далі було спочатку один батальйон, потім два батальйони, потім два батальйони з'єднали в полк, потім з полками виокремились, тому що йде вже розвиток безпілотних систем. Я це в листопаді 22-го року, от цьому свідку і наші іноземні партнери, і я казав, що це переросте в окремий рід військ. Тільки я не думав, що так швидко це відбудеться, це досить швидко переросло. Вже 24-й рік, це кінець 23-го було створене Центральне управління безпілотних систем при Генеральному штабі, потім Головне управління безпілотних систем, потім були створені Сили безпілотних систем. І вже потім я дізнався, що то, що ми торували якби в хай-тек цій війні, насправді були ж першопрохідці. Да, те, що ми зараз знаємо на слуху, Кирило Вереска-2, які ще його відосики, ці ще до повномасштабки вони шуміли. Вадим Сухаревський, які його перші там, по суті, дронно-штурмові операції, морпіхи, снайпери, дрони, скиди, техніка, це все було, що там якісь, мабуть, 18-17 роки. Тобто це були реальні першопрохідці. Но сучасна війна, дуже багато нових сипалося викликів, і да, ми це підхопили. Відповідно, в ході нарощування цих збройних систем дронів технологічних, наземні, морські, повітряні, там, середньої глибини, далекої глибини, тактична глибина, там, комбіновані різні системи, то різна диференціація підрозділів відбулася. І зараз у нас от окремий розширений батальйон, де я вже дослужився до майора. Я ніколи не думав, що дослужусь до майора. Це дуже було кумедно. Я щось думав, що от у мене капітан, на цьому все скінчиться. І в 24-му році, коли були дуже багато викликів, труднощів, я ніколи про це не мив. От бусинки думають, що я ж типу за мене, ну класно, що всі думають, що я якийсь мазаний. Типу, бо думають, там, я не знаю, з ким я товаришую, з Байденом, з Зеленським, там, ну, з Трампом. Всі думають, що за мене хтось там щось тягне. Там, ну, за мене тягну тільки я сам, і наші козаки, ми самі кого хочеш витягнемо. І коли були якісь труднощі, всі ж думають, що у нас так все класно, ну, тому що ми ніколи не ниємо. Ми просто, щоб у нас не були складнощі, завжди будемо посміхатися. Як і коли брат загинув, через 2 дня, от 3 березня 22 року загинув брат, 4-го я знімав пропагандистський, веселий наш такий ролик, там в силах тоді спеціальних операцій. Єдине, що тільки я не зміг, мене в кадрі не було, бо я би не зміг посміхатися. Но я модерував, говорю, там, посміхайтесь, робіть так, живіше, бадьоріше. От. Тому коли хтось каже щось там, ой, там ниття, да що ви сопляки знаєте про ниття і про проблеми взяли в цьому житті.
У 24-му році теж було дуже багато проблем, скажімо, таких незборимих просто викликів. І я думав, що я ж можу демобілізуватися на основі загибелі брата. Ну, мені брат зараз дає можливість покійний бути вільним. Отакі жахлива свобода абсолютно. І тому я ніколи не буду демобілізуватися, буду до останнього тягнути. Ну, поки мене якось там не намагалися випхати. Але, умовно кажучи, якщо б я розумів, що я неефективний, я би просто міг бути на фронті як там дикий доброволець. Просто, щоб не бути під системою якби ієрархії, я можу демобілізуватися, тоді просто як вільна людина, що хочеш робити. Но я приношу користь, тому я лишаюсь на службі. І в 24-му році було дуже складно. Я думав, що не називаю це кар'єра, тому що мені там якби воно мене не цікаво якісь в ці там щабелі для мене, як будувати військову кар'єру. Це просто поки що там необхідність цього процесу. Я розумію, що зараз як майор Збройних сил, як керівник частини окремої в силах безпілотних систем, як нового роду військ, допомагаючи роду військ, допомагаючи впроваджувати нові речі, залучаючи людей, мобілізуючи, мотивуючи їх, вирішуючи якісь проблеми за рахунок людської допомоги. Оце ліжко прекрасне, яке буде розігране, воно ж піде на те, щоб закрити якісь потреби підрозділу, значить люди щось там зроблять більше. Тому, коли навіть було складно, то я просто про це не озвучував. У 24-му році я думав, що це все скінчиться на капітанському. Ну, боженька розпорядився, що ми заслуговуємо на те, аби наші зусилля дали ще більше результатів. І вони дали. Ми поставили, можливо, вже, до речі, неперевершений рекорд. Коли ми на одній ділянці за добу вирубили 3 бука, там 2 було знищено, 1 був ушкоджений радар. Тому що, справді, не треба, щоб він весь зірвався. Достатньо в радар. Ну і вона сліпа система. Так само, як С-400, С-300, там, ти знищуєш радар, і всі ці пускові установки, командний пункт, воно якби вже не буде працювати. І я думаю, зараз це був світовий рекорд. Ну, 1 екіпаж за добу 3 бука. І чому його може далі не перевершити? Тому що противник почав зашивати ці об'єкти ребом навіть глибокому тилу, тому що ми добрали з них глибоко. А далі, знову ж таки, вони будуть зашиті ППО. На той момент уже ці системи, якими ми їх уражали, може не будуть такими ефективними. Поки щось воно дійде до нових, може вже цих і буків буде менше, може вони будуть розосереджені або зайдуть нові. І, можливо, рекорд по буках ніхто ніколи не поб'є. Це дуже було круто. Ми так само поставили, є відома система дрон Баба-Яга, що називають росіяни, великий бомбардировщик дрон, який літає там на великій дистанції, скидає бімбочки на Старлінку, то ми в системі Nemesis ми поставили зараз рекорд по дистанції. Наш пілот, тому що він йшов, він не нив, він не деме, він працював в окопі. Я пам'ятаю, він, до речі, я не знаю, от він точно як чарівний хобіт. І ми тоді з ним, коли це ще було якраз 23-й рік, коли Запорізький був контрнаступ, і ми з ним виїжджали на задачі, він зранку, він зночі ми виїжджаємо, він нічого не їсть, він так до кінця дня нічого не їсть, і він вічно сидить в цьому окопі, там шукає ціль, що, куди летим. Я такий думаю вже, а воно жарко, це тоді були ще, ми працювали дуже близько до лінії фронту, там десь кілометр тоді 1,5 було. Жарко, воно всюди бахкає, тобі хочеться їсти, спати, коротше. Це, я думаю, коли вже він щось поїсть. І він старався, і результатом. Він зараз поставив абсолютний рекорд. І таких ще багато у нас речей в підрозділі, що ми реально робимо топовий результат, тому на цих людей я з радістю працюю для того, щоб примножувати ці здобутки. Окремий рід військ, сили безпілотних систем, ти туди пішов, і я спілкувалася з військовими, багато військових говорять, що туди йдуть люди, які не дуже ладять із Сирським, і очолює СБС Сухаревський, якого хотіли звільнити, і була про це інформація в медіа, військові підняли хвилю, зараз ніби нікого не звільнили. Але я так розумію, що ці такі внутрішні конфлікти є. І наскільки я чула, що ти не просто так туди пішов, а тебе Сирський вижив. Ні, не зовсім вижив. Ні, тут я не можу зараз коментувати ці розборки, тут треба що розуміти. По-перше, армія, це машина, яка знищує ворога, використовуючи людей, воїнів наших. Це завжди буде ієрархія, примус. Це завжди буде твоя чи чиясь смерть. Це завжди будуть правильні і неправильні рішення. Це в такій, як у нас, визвольній українській армії, або навіть коли ми підемо на Кубань, це теж буде визволення. Ми придумаємо пропагандистські для цього кліше якісь, і будемо їх багато раз повторювати. То ми, так піднесено, в цілому Збройні сили, це жорстка структура. І тут, само собою, буде дуже висока конкуренція. Там, сили спеціальних операцій, там, чи сухопутка, там артилерія, чи там не артилерія. Артилерія, наприклад, там бригада, артилерія, там командування, там отушки, хто, ким весь час, міряння, інтриги. Це ж, чоловічий переважно колектив, динамічна конкуренція. Тому так не буває, що це,
Для цивільного суспільства, да, має транслюватися, що ми всі єдині, мі-мі-мі. Но процесуально так не має бути, знову ж таки, має бути зіткнення інтересів, конкуренція, тому що тоді більше контролю. І ніщо ж так тебе не взбадьорює, як якийсь пенділь або там твоя поразка, а у когось вийшло, ти тоді мотивуєшся. Тому що ти армія природня, як структура, яка бронзовіє певною мірою, або вона прагне до консерватизму такого, то щоб так все розклалось по поличках і воно стоїть. А так не має бути весь час рух. Але армія не передбачена для цього руху. І весь час щось виникає нове, зміни, критика, проблеми, кризи. І сказати, що хтось там десь якісь там ідуть інтриги або там конкуренція, так це в принципі нормально. Це загартовує. Це як будь-який великий вже там генерал чи полковник, він завжди знає, що у нього була служба при там строгому, але справедливому керівнику, при несправедливому керівнику, при керівнику, який там тобі заважав, при керівнику, який тобі сприяв, або керівнику, який сприяв, але був неефективний, але дав тобі дорогу. Це все так дуже воно. Тому тут влізать, знову ж таки, те, що в медіа одна історія, те, що чутки друга історія. Реальне управління військами от на полі бою, керівник завжди своєю волею, да, він продавлює там певні рішення. Інколи йому немає часу людям це пояснювати. Інколи він може там помилятися. Ну, на то він не керівник, що він має право на помилку. Він зробив це не так, він потім там прийме рішення. Це те, в чому якраз от непорозуміння є певне і Валерія Маркуса, да, коли говорити про армійську систему. Тут керівник інколи буде помилятися, і він не буде слухати правки, тому що він має, можливо, до нього має дійти через багато там оцих от помилок. За все заплатить життя. Він, як і будь-який генерал, він набуває свого досвіду на основі помилок. Відразу його знять, ці помилки будуть даремні. Це, на жаль, дуже страшно, але да, таке може бути. Це ж теж такий баланс. Коли генералу треба дати ще робити помилки, і він насправді йде свій шлях, а коли його треба знімати. Це ж те суб'єктивне рішення, це теж куча факторів. Це дуже все непросто. Я чому тебе запитала про ці інтриги в армії? Тому що коли я почула інформацію про це від військових, у мене перше враження було, так чекайте, ми ж маємо боротися з ворогом, а виявляється, ми боремося один проти одного. Тобто це, мені здається, впливає на нашу ефективність нашої боротьби із Росією. Так, точно. Да. Багато є внутрішніх цих проблем, є і певна чистка, є і певні зміни. І багато вже тої молоді, хто в 2014 році було там по 25 років офіцером, там по 30, зараз вони вже поставали там командирами, генералами. Досить багато їх на багатьох посадах. Знову ж таки, по-моєму, немає вже жодного якогось там типу паркетного камбріга, вони всі так чи інакше бойові. Вони можуть бути хороші, погані, але не бойові. Це все одно вже інший рівень якості. У того главкома і Залужний тоді був, і Сирський зараз, чи будуть якісь там ще керівники. Для них виїзд на фронт у війська – це скоріш перепочинок трохи. Тому що у тебе це вічні концепції, бачення, проблеми, наради, селектори. І виїхати в війська напряму, тут отримати з ґрунту зв'язок – це для генералів або там полковників це як вихідний свого роду. Я думаю, вони щасливі, коли їдуть на війну. І ми розуміємо, що коли виїжджає головнокомандувач, я не пам'ятаю, чи коли там на Оріховському напрямку десь був ракетний удар, де був Залужний, чи там його поранило, чи не поранило, була якась така історія, не знаю, правда чи неправда, але головнокомандувач ризикує цим, чи коли головнокомандувач Сирський зараз їздить там, чи як у нас в силах безпілотних систем, один дуже високопосадовий офіцер, от він був у мене на позиціях ВПВшників. Хтось каже, це дурість, це не дурість. По-перше, це йому дозволяє перевантажити голову, перезавантажити. По-друге, він в технологічних військах, він бачить те, що ми йому говоримо, цю проблематику, він не так і знає. Це ти прямо лапками ти їх помацав, подивився. І в нього прилетів каб на цю позицію. Тобто ми коли сидимо, у нас вибух, ми були в сусідньому бліндажі, струс, і я такий, вони не виходять на зв'язок. І я думаю, зараз, от це будуть зараз діла. Звісно, постік в інтернеті буде сумасшедший, да? Всі подумають, боже, які круті сили безпілотних систем, у них там полковник там, загинув там, на передовій. Фактично там, від лінії фронту тоді там було 3 кілометри, там була дуже гаряча зона. Але я розумію, думаю, який капець, думаю, це ж не непоправні втрати. На щастя, там були контузії у хлопців і у цього полковника тільки там скакали. Їх завалило реально. Їх завалило, вони вигреблись, потім вийшли вже на зв'язок. Вони відвалився, бо розвалила Starlink.
по раціям вийшов на зв'язок, що нас засипало, откопаємося, позиція фортеця. І вони відкопались. То цей полковник там би з одного боку не пощастило, що туди прилетіла бомба, з другого боку він дуже багато чого побачив, от як це сучасна війна, от прямо з низів, тому що ти завжди в штабі десь там високо будеш відставати. Просто тому, що така війна сумасшедша. Рік назад можна було сидіти від лінії фронту там 1,5 кілометра. Зараз 1,5 кілометра – це вже дуже гаряча зона. Там вже підрозділам дронів складно працювати, що вже казати там про піхоту. Рік тому там 10 кілометрів – це була безпечна зона. Зараз 10 кілометрів вже екіпажі крил, розвідників з дробовиками. Так само полюють, збивають ФПВшки. Війна дуже швидко міняється. І зміняється зв'язок, взаємодія, реп, система інституційної обізнаності, нюанси підготовки людей, нюанси там забезпечення, планування цього забезпечення. І тут, звичайно, 1-2 дня з екіпажами вони тобі заміняють 2 тижні паперового прийняття досвіду. 4-й рік війни. Ми пройшли вже дуже багато, були надії, контрнаступ, що все ми зможемо перемогти. Курщина дала нам трошки такого, підняла наш бойовий дух. Зараз ситуація така складна, особливо враховуючи, як нас схиляють до переговорів, просто насилують Сполучені Штати Америки. Як ти, як військовий, зараз вважаєш, нам потрібно вже завершувати цю війну будь-якими способами, чи все ж таки продовжувати воювати? Без поняття, бо в мене замалий обсяг інформації. Президент ще може мати доступ до інформації. Кожен з нас лише судить від тої інформаційної бульбашки, в яку ми занурені, і яку нам створюють. Створює TikTok, створює західна пропаганда, створює наша зневіра, оце скиглики, ниття, соплі, слюні. Чи все погано зараз? Погано відносно чого? Зараз люди скиглять, що нас примушують до миру. Це не мир насправді, тому що таке мир? Мир – це якась асоціація з голубом. А як може бути цей голуб, пташечка така миру, якщо вона лежить на руїнах Маріуполя, де дитячі останки просто бульдозерами розгребли, щоб приховати всі ці злочини, всіх цих безвісти загиблих людей. Коли зараз спустошені території і весь світ зіткнувся тим, що просто яка-то бомжатня, тому що жлобьо, коли злізла з бутилки, злізла бутилки, буханула з цієї бутилки, йому пошло там: «Що там, параш розвалилась, пойду, українця заберу, у нього то євротуалет». І це бидло просто за рахунок того, що воно настільки безтолкове, що воно не цінує власне життя, це бидло мотивоване, прийшло сюди грабувати. І зараз весь світ такий: пук-пук, право сильного. Тобто зараз ми бачимо, що таке те, що вони називають миром. Мир – це настільки слабкий стан американської імперії, що вона вже і не імперія, вона так боїться Китаю, що готова вже навіть лизнуть вонючі рашки, щоб якось цю рашку оторвати у Китая. І тому вони хочуть, щоб ми припинили воювати з рашкою, тому що вони навіть бояться, що якщо б ми там перемогли цю рашку, тому що остаточки рашки, найбільш багаті ресурсами, побігли б до Китаю. Першим, хто має прийняти цей мир, перемир'я, припинення вогню, це, я вважаю, якраз військові. Бо ви ті, хто нас захищаєте. І тому ось ці всі історії з тим, що які нам умови миру нав'язують. Які військові? Ти і твої я, наприклад, побратими. Офіцер Сил безпілотних систем. Є офіцер піхоти, є піхотинець. І, само собою, цей піхотинець, він може чортихатися, що завгодно казати, вже каже: все, я втомився, що завгодно, давайте паузу. Що відбудеться якраз, коли буде це тимчасове перемир'я? Буде демобілізація, це нормальний процес, коли немає воєнного стану. А що, якщо почнеться ще якась війна тут десь поруч? Як ми маємо дивитися, яка має бути українська армія десь в мирний час, щоб ми відчували себе приблизно у безпеці? Чисельність, наприклад. Це має бути, само собою, не 200 тисяч людей, це має бути більше. Але питання забезпечення, фінансового забезпечення. Нам виділять ці кошти, не виділять ці кошти, арештовані, не арештовані. З ким у нас будуть альянси, які будуть нові альянси, які будуть конфлікти. Я зараз вже кажу, що переможенька – це не розвал Росії. Нова формула для скиглика ви можете вирішати безконечно. Тому що навіть якщо розвалиться Росія, це не буде кінець. Тому що зараз вже агресивними стали всі. Всі вже формують армії, контрактуються, комплектуються. Туреччина зайшла в Сирію. Сирія з новими цими їхніми ісламістами вже щось там хоче сторгуватися з Ізраїлем, щось там визнати Ізраїль. Це своє через заворушення. Американці воюють з хусітами, хусіти проксі Ірана. В Ірана теж там згорів якийсь складно, Іран теж не буде розслаблятися і ще на когось там нападе. Розбірки в Середній Азії. Афганістан там загрожував всім цим Туркменістану, Киргизстану і так далі цим країнам. Дуже багато
багато бентежних якихось речей. Хто ще сказав, що вони будуть якісь у нас тут. Росія розвалилась, лишається Білорусь. Білорусь агресивна, ну, наприклад, яка частина Росії, якщо навіть розвалиться, переїде до Білорусі, або скооперується з Білоруссю. Або Китай, який хотів і так дружити з Білоруссю, внесе туди бабки, щоб Білорусь почала дестабілізувати. Замість Росії вже тут Європу, або навпаки буде прягатися, щоб Білорусь не розвалилась. Але Польща, наприклад, може захоче, щоб Білорусь вже там був повалений цей уряд, тому що нафіг нікому не треба на порозі непередбачений диктатор. Що завгодно може бути. Тому все це планування, це розрахунки. Як десь так собі передбачити, що буде відбуватися в нас, демобілізація, повертаються сотні тисяч військових додому. Військових із ПТСР. Ми вже читаємо історії, де там хтось побив військового. Я впевнена, що будуть історії, де військовий побив когось, тому що це всплески агресії неконтрольовані. І що робити з цими військовими? Як їм знайти десь своє застосування, коли це відбудеться? Щоб в нас не було, знаєш, цього зростання масового насильства чи суїцидів. Мені здається, про це потрібно вже думати. Воно буде. Воно буде так чи інакше. Навіть воно буде, якщо ми всіх військових прилаштували, просто після такої війни воно буде серед цивільних, серед будь-кого воно буде. Це робота Міністерства ветеранів, це робота бізнесу, держави, це робота суспільства. Чи ми готові зараз до цього? Я думаю, абсолютно не готові. Ми для цього зробили низку ініціатив. Зокрема, служба відновлення ветеранів. Ми зараз в Києві проводимо, може кожен записатися, де це не реабілітація, а відновлення. Відновлення кожному треба зрозуміло. У нас приходять зараз військові, дивитися, як це робить в своїх підрозділах. Приходять МНСники, приходять поліцейські, приходять військові, хто на відпочинку, приходять військові, хто на лікуванні перебувають після там поранень. І це гуртові заняття. Тому що ти думаєш, от я один, у мене такі проблеми. Ти дивишся, у нього теж проблеми, більше, менше. Типу, вони так, розуміють, що все нормально, це нормальні проблеми. І зараз нам допомогли з цим автострада, компанія, вона простір організовує для того, щоб проводили ці заняття. Я так само, це для цього. Цивільним ми даємо всім можливість подивитися, щоб долучитися до армії. Є курси ФПВ, школа Карлсон якраз партнери. Там є дуже для цивільних обмежений курс, ти не пілот. Просто ти пілот вестибулярний апарат, ти тянеш, не тянеш, ти подобається, не подобається. Сидіть в цьому бліндаже, холод, не хочу. Тобто є там 7-денний курс для цивільних, куди просто зайти, ти не станеш пілотом. Пілотом за 2 тижні не станеш. І подивитися, що ти як можеш бути. Держава зараз, звичайно, не впорується з плануванням, організацією того, аби коли повернуться хлопці, то пропрацювати належним чином це все. Але це і задача з 5 зірочками. Це дуже складна робота. В тому числі, от я ж кажу, що я зараз вже про це наперед думаю. Далі буде ключове цим людям, військовим, з знаннями, які в них є, з бажанням жити нормальне життя в повоєнній країні, яка так чи інакше виснажена війною. Не факт, що всім треба повертатись зі служби додому. Можливо, це будуть миротворчі операції, можливо, це будуть українські приватні військові компанії, можливо, це будуть українські компанії виробництва зброї, які будуть фрахтувати, контрактувати наших військовослужбовців, бути інструкторами, експертами і так далі для інших країн. Причому це не будуть тільки країни Європи. Це буде Малайзія, це будуть ті самі Філіппіни, це може бути там Тайвань, це може бути якісь африканські країни. Коли ми говоримо про завершення війни, що ти відчуваєш? Бо під час нашого попереднього інтерв'ю ми говорили, що карась на війні як риба у воді, і що ти навіть казав, що ти ще будеш відчувати оцю ностальгію. Всі її будуть відчувати. Чи відчуваєш навіть зараз? Ті, хто був в пеклі, пекло саме страшне. В той же час це ж дуже гострі емоції. Артилерійські вибухи і все це взагалі вибухівка, вона ж як фєєрверки. Фєєрверки, люди наші роблять фєєрверки, тому що яскраво. На війні те саме, тільки в 100 разів більш яскраво і ще й смертельно. Тобто це в будь-якому випадку дуже фізично, осяжна, дуже глибока емоція. І вона тебе всього наповнює, навіть повністю витісняючи вже свідоме і підсвідоме, коли це якесь жахіття йде. Коли вибухає цей кап, я це відчув, тваринний страх, або коли ракета прилітає кривата. Коли були обстріли цих мирних міст, нас там не було, тому що ми тоді 22-й рік ми були на фронті, виконували задачі. А потім, коли був 23-й рік, я раз відчув, коли на фронті ми там в сільській хаті,
і наді мною прилетіла крилата ракета, і я відчуваю себе просто бібізяний, тваринний просто страх. От тобі хочеться після того, коли ця ракета прилетіла, просто все, хочеться, коротше, куди-то сховатися, взагалі такий жах. І от воно ж повністю тебе пронизує. Вже коли кап падає, то взагалі, там неважливо, який у тебе бойовий дух. Якщо падає ця авіабомба, просто такий там струх, що у тебе там контузія цей. І само собою, що люди будуть із жахом це згадувати. З другого боку, в будь-якому випадку війна в людях проявляє як саме негативне, так і саме позитивне. Оце дух братерства, самопожертви, віддачі. Ці сильні емоції, які ти сказав, що ти відчував, цей постійний екстрім, який є на війні. Ти завжди колись сказав в багатьох інтерв'ю про те, що ти хочеш прожити не нудне життя для тебе. Це дуже важливо. Ну таке не нудне життя, як в тебе, я не знаю, це просто. Ну, да. Але я так розумію, що за цим, стояло щось трошки більше, ніж просто не нудне. Ось, що ти хочеш зробити в житті? Ми маємо стати Україна як держава, як нація, і ми, як індивіди, маємо пишатися тим, що ми виконаємо саму величну на даному історичному відрізку часу задачу людства. Це колонізація інших планет. Може, ми коли на Марсі висадимося, і ми так подивимося з Марса на Землю, ми зробимо наші всі ці проблеми, розборки, наскільки вони дрібні, меркантильні порівняно з невеликими задачами людства. І ми туди вже прямуємо. Я зараз не можу казати, але зараз я частково причетний до, скажімо, тих людей і тих там планетарних організацій, які працюють дуже близько в сфері, яка дуже дотична до колонізації космоса. І воно, довгенько мене туди привела. Це зараз дуже смішно. Я зараз інколи дивлюся, ці там структури, я так на це дивлюсь, думаю, от це ржач. Що я тут 13 років тому, я 13 років про це якби говорив, а тепер от воно прийшло через війну сюди. Вони просто в іншій сфері зараз там працюють, пов'язано з війною, але я дивлюсь, що воно поруч. І оце я хочу, щоб ми колонізували Марс. От як зараз росіяни йдуть в наступ в м'ясні штурми, от такі будуть м'ясна колонізація Марса росіянами. Перевірять там, чи вентиляція працює, чи там не фонить десь там якийсь фазгенчик там в систему там живлення бази. А коли там відлагодимо всі ці процеси, то тоді туди відправимо українців. Оце я до цього думаю, я доживусь до того, що ми будемо, український прапор в тому числі буде серед інших, але один з перших на Марсі. Це моя така стоїть задачка, а більше мене нічого не цікавить. Дивіться, гроші, щось там, жінки, слава там і так далі, це все в мене і так, вообще. Є. Да. Ти хочеш зробити Make Ukraine Great Again? Та Україна завжди була грейт. Тут це американцям треба якісь комплекси позбавлятися. Те, що ми вже існуємо, я існую, отже я крутий. Оце гасло України, тому що стільки, що з нами ми пережили, це дуже круто. У якій ролі? Бо ти починав із громадської діяльності, потім так чуть-чуть політично ти балотувався до Київради, був помічником народних депутатів, війна 14-22 рік, потім тебе затягнула. Майбутнє все ж таки в армії чи в політиці? Я точно знаю, що чи я, чи мої побратими, чи люди, яких я довіряю, вони мають бути в політиці, в управлінні державою. Я точно знаю, що люди і мої побратими, і з мого підрозділу, з мого, я знаю, що це будуть майбутні полковники, генерали, вони будуть керувати цими Збройними силами. Моя задача тут, в якої ролі будь. Час якби покаже. Я собі зараз наперед не можу це загадувати. Мені, звичайно, було б цікаво, просто що це ж теж зона комфорту. Тобто, з одного боку, мені подобається цей двіж, тільки коли не такий смертельний. Коли б це, наприклад, були як операції, де поміркований ризик, а мені не може жодним чином подобатися ця війна, поки вона на нашій території, і поки ми несемо великі втрати. Мені така війна абсолютно не подобається. Коли це буде, наприклад, якась миротворча операція на Кубані, навіть якщо втрати будуть відчутні, але це будуть на новоукраїнській території, на тій війні вона мені буде подобатися, навіть якщо мене там уб'є чи ще когось, тому що буде зрозумілі. Задачі України, виконуємо наші задачі, повертаємо наших побратимів, якби кубанців, вони там покають за все, що вони там робили в складі Комуністичної Федерації. А ця війна, звичайно, мені не подобається. Але, скажімо, чи бачу я себе в армії? В якій армії? Якого періоду часу? Мир повний, не повний? Дуже багато питань зі знаком відповіді. Точніше, дуже багато
питань без відповіді, дуже багато чого невідоме. Ну, під час першого інтерв'ю ти тоді казав, що ти б не хотів бути народним депутатом, але може прийдеться. Ну, взагалі, Ну, так і є. за військовими зараз ж полюють. Політики, олігархи, я впевнена, за тобою Та ні, теж полюють. мені треба лише сказати, що я хотів би стати депутатом, уже би зараз мене би просто там облизали. І мені багато хто каже, а що ви там думаєте по політиці? Я думаю, або по війні, або по політиці. Ну, треба щось там поєднувати, поєднувати це нереально. Голова СБУ, міністр культури, посол України в США, народний депутат. Це всі посади, які тобі приписували. Чи може я щось пропустила? Міністр підвалів. Міністр підвалів – це моє все. Яка посада тобі найбільше до душі? От з цих названих. Я, в принципі, Євген Карась – це і є посада. Я дарую посмішку козакам і козачкам, вони за це дякують. Військові часто підходять, кажуть, а от я тоді це і записався, а ти оце. І оце саме круте, що є, а все решта похідне. Якби тобі треба було зібрати команду для якоїсь ось цієї політичної, скажімо так, діяльності, або для нової, скажімо так, бригади, кого б ти б взяв? Та ті, хто в мене і зараз є, кого ще додатково вкрасти можна, та ми і крадемо, не будемо озвучувати, бо напряжуться їхні командири. Є у нас думки і по сержантах, і по солдатах, фахівцях, і по офіцерах різних служб, управління, підрозділу. Будемо ще красти. Ну, зараз, наприклад, ми вкрали, у нас так вийшло, наш фронтовий оркестр, дуже багато людей талановитих, здібних саме зі сфери музики. Вони якось так один до одного, з різних абсолютно напрямків вони підтягнулися. От у нас вже фронтовий оркестр є і такий зірковий підрозділ в цьому плані. І багато військових фахівців, просто відомих публічно людей. Там є ті, хто і депутати воюють. У нас є депутати, які воюють різних, причому областей, і багато їх. І є і бойові посади, є інструкторські, є якби логістика, забезпечення. А так ще будемо красти різних зіркових людей. Марічку мобілізуємо. Ти мені вже, я так сказала, здавати білет назад, уявляєте? Якщо думати зараз про політику, ти не будеш виконувати нормально бойові задачі. Якщо думати зараз про перемир'я, ти не будеш виконувати нормально бойові задачі. От оцей весь фон тікточний, міжнародний, дресня про мір, ця вся хрень зараз просто погано впливає на військових, тому що вони вже, ну, в принципі, що там бігать, уже скоро демобілізація, а що там вкладатися, скоро демобілізація, що вкладатися в воєнні програми, вже скоро демобілізація, а якщо демобілізації не буде, якщо мира не буде, або ж цей мир буде зірваний, або ж це ще якась там війна, де ми будемо так чи інакше залучені. Хрен його знає, треба робити свою роботу, треба не відволікатися на бред. Ну, я знаю, що ви навіть як приходите десь чи до місцевої влади, до місцевого бізнесу і просите гроші на батальйон, то тебе вже запитують, а за куди там, в яку партію Карась буде балотувати? Ні, щось не напитав. Я пам'ятаю, що де як клянчить, що побільше наклянчить, тому що треба озброя. Да, вони ж просто думають, що там, я там бюджет. Ну, багато, насправді, порядних ще дуже чиновників, які розуміють, що війна там не ставлять. А хтось вже такий, там місцева бригада, бо місцеві бригади, потім там місцеві якісь там списки, ще щось, таке. А що в тебе було за фото із Кирилом Тимошенком, колишнім заступником глави Офісу президента, а зараз радником міністра оборони? Він дуже багато допоміг силам безпілотних систем, це було ще давненько. Прям так, що казали, це неможливо зробити, там це дуже важко по паперах, довго це. Він зробив цю роботу, я вже не пам'ятаю, по-моєму, я його просив, і щось і я просив, і щось від мене просили. Вони цю роботу зробили. Не тільки для підрозділу. Для підрозділу було в набагато меншій мірі. Це було в цілому для цього роду військ, да і в цілому безпілотної сфери України. Він зробив ці процеси. Тому, попри хто найдіть мені якогось святого там чиновника, да мені, в принципі, чихати, він не святий. Тут діло в тому, що це Міністерство оборони, є частина Збройних сил, які ми в ними взаємодіємо. Він свою роботу тут зробив, тому я говорю, я там від цього поганий, окей, да, я поганий, чи хороший, я не знаю, мені видніше, мені тут чхать. У мене воєнні задачі, допомагала армії, і я скажу там дякую. Він не робив це в обмін, тому що я робив це, клянчив у це, бо це було треба, там терміновий процес, і це було дуже складні речі, їх не можна було ніде отримати. Ми доставали ці там різні речі, щоб воно відбувалось масштабні певні моменти. Людина, це ж я сам до нього прийшов.
Прийшов, вручив до наш прапор і подяку за пророблену роботу. Хочу ще тебе запитати про твоє ставлення до Валерія Залужного, до того, що він після звільнення з посади головкома покинув армію і поїхав за кордон там на дипломатичну службу. Ти як військовий, як оцінюєш те, що от колишній головнокомандувач, він не залишився зі своєю армією? Так він же ж головнокомандувач був. Я просто не знаю, після того, як головнокомандувача звільняють зі служби, там з цієї посади, куди вони можуть піти. Він міг піти служити будь-куди, але його нібито визнали непридатним. Він же ж не сидить, він же ж на державній службі в Британії. Британія наш один з ключових партнерів, виконує процеси. Робота, яку він там робить, очевидно, вона дуже сильно пов'язана з війною. Він зробив дуже великий вклад в розвиток саме безпілотних систем. Це факт. Це очевидно, про це багато хто знає. Я просто не треба мені це говорити, тому що це всі в курсі, але я окремо маю це сказати само собою, тому що він бачив в цьому потребу і необхідність. Кого з політиків ти поважаєш? Всіх, хто пішов воювати, і всіх, хто в собі в збиток, але долучається до військових процесів. Це є і чиновники, і в міністерствах є і мери міст, і в військово-цивільних адміністраціях. Хто не думає про сьогоденну вигоду, а хто вкладається в те, аби завтра стало краще, ми більше могли знищити ворога і щоб результат війни найбільш був для нас хороший. Цих всіх людей я поважаю. Таких дуже багато, так когось навіть виділити важко. Ага, наприклад, ти сказав, всі, хто пішли воювати з політиків, наприклад, Олег Ляшко в нас воює, там очолює навіть нормально, не сховався. Ти Ляшко? Опа! Ні, я ж пішов воювати. Олег Тягнебок воює, син його поранений. Воює багато різного рівня депутатів. Вітя Бурлик у нас, Ігор Шолтес у нас. Друг ножовик Ігор Пушкарьов, теж не помиляюсь, він депутат чи обласної ради, чи де. Це тільки ті, що у мене. І це ті, хто пройшли саме рубку таку конкретну. А кого зневажаєш з політиків, бізнесу, публічних особистостей, блогерів? Тих, що зараз політикою займаються, щось там вони там граються вже в якісь бали, думають, як розхитати ситуацію, щоб воно там добить державу до виборів, щоб тобі дорватися до корита. Це все пліснява, це все гниль. Як ти зараз ставишся до іншого міста Зараз він, так як в екзилі, займає, звичайно, політичну позицію, яка мені багато, мабуть, в більшості моментах вона мені не зрозуміла. Але це ще й причина є того, що я не там, де він. Я не знаю того, що знає він не знає того, що знаю я. Це, скажімо, у нього позиція, що він хоче зупинки війни для того, щоб були перевибори влади, тому що там не справляється влада. Так як він політичний діяч, то він зайняв цю позицію. Я тут, коли знаходжусь в рамках Збройних сил, у мене просто немає навіть часу, змоги визначатись там, як треба, що діяти політично. Тому, багато, звичайно, його ідей зараз вони не те, що мені не зрозумілі, вони мені зрозумілі, просто ця політична лінія, вона мені якби чужа. Але і як він до цього дійшов, з яких причин, він це теж достатньо багато описує. Це така українська драма. Українська драма, коли буде, наприклад, дуже сумно, якщо він виявиться, наприклад, правий. Буде дуже добре, якщо його ця критика гостра, така всіх обурила, вона призведе до того, що ми десь станемо краще, тому що він же ж багато речей, які він говорив, вони не справджуються. І в тому числі, що було це замирення і так далі. Тобто це може нам не подобатися, але він говорить те, що потім відбувається. Тобто він, значить, улавлює ці контексти. Якщо вони нам не подобаються, що ми робимо так, аби воно пішло по нашому сценарію, який нам подобається більше, ніж те, що озвучує він. Це велика трагедія. І велика трагедія, що як не крути, люди, хто не на службі і хто підмічають якісь наші косяки, недопрацювання, вони теж, звичайно, багато в чому праві. Просто, що ти коли воюєш, то ти не маєш часу займатися там міністри, чиновники, бачення, просто на це немає часу.
Ну, ти сказав, що Арестович політичний діяч, але він також був і військовим, тому він міг не поїхати за кордон, наприклад, чи піти в армію. Це, до речі, я просто не знаю, що тут можна озвучувати з моментів, коли він був ще в владі. Там, куди він міг, не міг, куди його брали, не брали. Це будуть озвучувати вже ті люди, хто приймали ці рішення, або він. Тобто тут теж не так все просто. Чорно-білі картинки тут не вийде змалювати. Там, ну я ж кажу, це більше трагедія, драма, може зі світлим кінцем, може з таким, як і все в Україні. От. Ти просто з ним доволі тісно спілкувався, тому ти знаєш, я так розумію, трошки більше цього. Не те, щоб, не те, щоб тісно, тому що він перебував вже ж, в управлінні, якби в органах управління державою в Києві. Ми в Києві рідко були. Але по військових процесах, я це казав неодноразово, він приніс дуже багато шкоди противнику. Стосовно того, хотів він, не хотів служити, куди міг, не міг, це, я думаю, я просто не знаю, це ж знову ж таки це така сфера державна, і я не мав доступу до цих деталей, що де як відбувалося. Ну там теж не все так просто. Не так, що він там не захотів і так далі. Все складно. Це політика. Більше це зараз я не можу критикувати ні ту сторону зараз, по суті, тому що це все політична діяльність, для якої в мене зараз просто немає часу. Може це і погано, бо може і треба. Ну я ще раз кажу, моя позиція дуже чітка. Поки ми воюємо, ми воюємо. Політика буде потім. В моєму житті є два чоловіки, які так сильно любили Трампа. Це мій дідусь і ти. І ви, до речі, обоє філософи. Я не знаю, як так збіглося. Я розумію, можу уявити, як вам зараз важко з цією любов'ю після всього того, що робить Трамп. Ні? Тобто ти свою кепку Make America Great Again ще не заховав? Я нещодавно і подарив їх дві хлопцям з 3-ї штурмової, вони теж писали веселі ролики. Тобто ти досі позитивно ставишся до Трампа? Ні, ну позитивно чи позитивно. Це не наш президент, це якби президент своїх Сполучених Штатів. Для Сполучених Штатів він робить повністю переворот зовнішньої політики взагалі, всього смислення їхніх цінностей. Причому я їх схвалюю. Там сімейні цінності, християнство, все при Трампі вже десь карась скоро одружиться, буде там дітей заводить і так далі. Тому що все, вже пора, вже вся ця, маячня, наркота, це все скінчилось. Стосовно того, що він поводить себе з нами так, ну, це вже ми як держава, нам, звичайно, неприємно те, що він нами робить, тому що це не відповідає нашим національним інтересам. Але ж це продовження того, що Америка й робила. Вона ніколи не вкладала сюди, аби тут була перемога. Просто зараз Трамп робить, аби це скінчилось. Уже поставили крапку. Не повільно така підтримка України, щоб якось воно там воювалося. А просто, якщо вони не хочуть, щоб ми перемогли, вони роблять тут стоп для того, щоб все зосередити на Китаю. Їхня логіка абсолютно очевидна. Ми не тільки на що ми сподіваємося. Байдена ми не змогли розкачати і демократів. Щоб якщо вони, про що зараз і не мріється, різко посварились геть росіянами і дали нам дуже багато чого. При Трампі лишається химерна, але певна відсоткова можливість, що він в якийсь момент вирішить зіграти з нами, а не з Росією. Ага, ти ще віриш в це? Так це завжди може статися. Що завгодно може. Або умиють взагалі відсюди руки, і тоді вони пробудять Європу, яка така думала, що все, Америка, а тепер Європа, опа, треба самі. Зараз же ж не Трамп вирішує, що буде з нами в форматі того, аби ми перемогли, а вирішує Європа. Тому що Європа зараз може арестованих 300 мільярдів російських коштів, якщо вони їх різко розморозили і передали на Україну, це би змусило і американців себе інакше вести, і Європа би інакше прокинулася. Трамп – це шокова терапія для всього світу. Про Трампа ми записали випуск із політехнологом Борисом Тізенгаузеном. Трамп каже, обожнюю Арестовича, готовий з ним говорити. Він полетів грати в гольф з Трампом і після цього... Друзі, якщо вам цікаво, відсилаю вас туди. А тебе ще хочу запитати, бо ти сказав, що деякі рішення Трампа, коли він прийшов до влади, тобі дуже сподобались, зокрема щодо ЛГБТ, визнання двох статей. І ти тоді навіть написав, цитую, «Карась і є Білий дім». Враховуючи, що у нас зараз дуже складні відносини з Білим домом, можливо, ти б міг знайти цей підхід до Трампа, можливо, тебе б послати послом
України в США. Зміг би знайти, це велике недопрацювання було всієї української політики, спецслужб, дипломатії. Ми не працювали повністю з республіканцями, за якими основний військово-політичний комплекс. Я говорив з американськими генералами, які коли були в Україні. Ми багато чого бачили, що не допрацьовується, цьому не приділялася увага. Це наша прогалина, що ми грали, як і будь-яка держава. Ізраїль веде торги, перемовини, інтриги з ворожими собі країні. Ми в нашому тодішньому партнері вели однобоку політику, що нам зараз боком вилазить. Треба було бути хитріше. Ми бачимо заяви, що вони військову допомогу нам давати не будуть, розвіддані вже там перестали давати, були частково призупинили. Кажуть, нема, но щось іде, щось вони хочуть розморозити грецький, зараз останній комплекс Петріот, що передали нам. Це все слова словами, дії діями, і це все покаже лише час. Як прийшов Трамп, ти написав, ешелони військової допомоги із США їдуть. Було очікування, мені здається, в тебе, що буде більше військової допомоги. Ні, це було, коли думали в січні місяці, що все взагалі призупинено, і потім сказали, що спростували, що нічого не призупинили, всі поставки ті, що були ще тоді, вони тривають. Чи зараз щось там надалі законтрактовано, я не знаю, но я просто не можу говорити, там певні такі тонкі речі, но, скажімо, щось призупинилось, щось не призупинилось, і це всі, хто з цим працюють, знають, що воно далі все триває. Тому це слова словами, зовнішня політика, дипломатія, торги, оце все якби там блеск, бравада, понти – це одне, а реально на землі і в поставках все друге. Факт в тому, що не було у нас в достатній мірі поставок зброї, так їх і немає. Йдемо кудись, бо я так змерзла. Ти мене, я тебе у ліжко тепле кликала, а ти мене заморозив тут. Пішли. Все, треба було з цього питання почати і закінчити це інтерв'ю. Отож, коли весілля, ми вирішили все ж таки залишити це поза кадром. Але для наших дорогих спонсорів каналу, які підтримують створення цього важливого контенту, для вас, друзі, ця частина інтерв'ю буде доступна на каналі. А якщо ви бажаєте стати спонсором, натискайте кнопку «Спонсорувати» внизу під цим відео. Або ви можете це зробити за посиланням в описі. Я тобі дякую дуже за запрошення, за цю розмову. І просто за те, що ти є, і все, що ти робиш. Дякую. Дякую, що приїхала. Па-па, друзі. Так, що ми маємо сказати? Да, пишіть безглуздо прекрасний коментар, кого ще запросити у ліжко до Марічки. Ти згадав таких багато гарних парубків, які роблять дуже багато добра для нашої держави. Кого з них ви б хотіли бачити у ліжку? Пишіть.